коли я себе добре поводила або якісь добрі справи робила, мені дозволяли його заводити. Взагалі-то заводив дідусь або хтось з дорослих, а мені, для мене це було свято. І оце свято я вирішила передати музею. Це колись така популярна радянська весна. Жінка розповідає, годинник дуже любив її дідусь. Навіть коли родина переїжджала, громіздкий атрибут слідував за нею. На виставці «Дарунок як свято» близько сотні раритетів, пов'язаних із відліком часу. Будь-яке свято, яке б ми чекали, не має значення, чи то календарне, чи то сімейне. Воно приходить тоді, коли годинник і календар визначає саме прихід цього свята. Тут і добре відомі старшому поколінню кукушки, настінні гирьові годинники, а також листівки та конверти з їхніми зображеннями. Що найстарішим годинником серед тієї колекції, яку ми представляємо, є годинник «Новорічна іграшка». Це десь 20-30 роки. Іграшка скляна, і вона якраз і фіксує час приходу новорічних і різдвяних якраз днів. Це десь без 5-12 на ньому демонструється. Цінний і цікавий експонат – куранти. Вони потрапили сюди з музею тролейбусного парку. Це, як його в народі називали, маточний годинник, по якому звірявся час годинників периферійних. Тобто зараз кажуть офісних, на той час казали кабінетних, вуличних. За цим годинником з 1965 року рухались тролейбуси в нашому місті. У обласному краєзнавчому музеї виставки із залученням жителів організовують 10 років поспіль. Щодня експозиція годинників поповнюється новими експонатами. Працівники кажуть, черкасці не шкодують сімейних раритетів для майбутніх поколінь. Ірина Гришко, Володимир Мельник, Віка Новини.